71-річний Павло Ковальчук в Івано-Франківській міській поліклініці номер 1 каже, пропрацював 11 років водієм. Сьогодні у заклад навідався як пацієнт. На грипи, ковід, розповідає, чоловік не хворіє, бо вакцинувався, щоб не мати ускладнень від супутніх захворювань. Вода була і навколо серці, і в цьому, і бронхи. Це є ціла історія. У мене цукор. Не їсти ні пироги, ні макарони, нічого, грешка. Що то? Я грешку скакав ціле життя, кажу. А тепер ще кажу, грешку їсти. У нас дорослих захворіло по нашому структурному підрозділу 195, дітей захворіло 136. Стільки пацієнтів із ГРВІ зареєстрували в Івано-Франківській міській поліклініці номер 1 за минулий тиждень, каже лікарка-інфекціоністка Ольга Практика. З її слів, більшість хворих лікується амбулаторно. Втім, пік захворюваності на вірусні інфекції, пояснює медикиня, очікують за тиждень-два. Температури, нежить, болі в горлі, кашель, в когось воно ускладнюється бронхітами вірусними. Тому отак, підтверджено, грипу в цьому сезоні ми амбулаторно не мали. Тобто, хоча наші стаціонарні заклади кажуть, що грип є, грип циркулює, меншою мірою ковід, більше зараз грип. Понад 90 тисяч прикарпатців від початку епідеміологічного сезону жовтня 2023 року захворіли на грип та ГРВІ, до яких відносять і ковід-19, каже заступниця гендиректора Івано-Франківського обласного центру контролю і профілактики хвороб Тетяна Джус. З її слів, це майже на 12 тисяч осіб більше, ніж у минулому епідсезоні. 60% хворих пацієнтів, пояснює Тетяна Джус, становлять діти. Якщо порівняти по кількості госпіталізованих, вона приблизно така, як в минулому році, це понад 2 тисячі госпіталізованих, теж переважають діти в межах 50%. Очікуємо незначний підйом захворюваності, коли діти вийдуть із канікул. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булей, Суспільне, новини, Івано-Франківськ.